Телеканал КРТ представляє. Якщо от подивитись і фактично на вашу історію успіху, я дуже був здивований, що там дуже багато кількість різних змагань, там міжнародних, не міжнародних, тобто і там досить суттєві результати були. Але фактично, от я зараз аналізую ситуацію, я розумію, що працює команда. Тобто є менеджер, є, мабуть, якісь ще люди. І от дуже цікаво, а держава Україна щось робила для того, щоб ви стали тим чемпіоном, яким зараз є? Допомагала чи країна хоч якось? Ну вот, когда мы начали стронгом заниматься, не было никакой помощи. Когда я еще занималась легкой атлетикой, мы ездили на сборы, когда я прыгала шестом и была мастером спорта, тогда у нас были сборы там тренировочные, я получала там за мастера спорта, еще помню, 20 гривен в месяц. Ну, конечно, смешные деньги, но это я уже считала, что я зарабатываю. То есть, вот как бы тогда они помогали, но когда у нас Strong... Ну, то 20 гривен в месяц, вы считаете, что это допомога? Ну, я думаю, что Зеленский, наверное, примет какой-то закон, что если человек не по олимпийским видам спорта становится чемпионом мира и уже как бы четвертый раз, ну, должна быть какая-то, не знаю, там премия или поощрение, или какая-то стипендия. Потому что человек потратил примерно 21 год своей спортивной карьеры, чтобы добиться этого результата. Понимаете, да, сколько проложено сил и энергии не только моих, это еще и команда. Команда очень много значит, потому что она помогает все время со мной, это тренировочная база, снаряды. Снаряды покупаются специально за те деньги, которые мы заработаем на мероприятии, которые нас приглашают. То есть это очень колоссальная работа большой команды. Ну тут, если фахово відповісти, розумієте, в чому проблема. Стронг – це ж такий складний вид спорту, який має бути признаний, відкрита, наприклад, Федерація стронгу чоловічого у нас є. У нас, ви ж знаєте, наших велетнів і Василя Верещука, да, і Сергія Конюшка. Тобто вони працюють нормально, у них все якби в порядку. А жіночого стронгу, на жаль, у нас сьогодні нема, тому що нема такої кількості і спортсменок, по-перше. По-друге, цю федерацію треба зареєструвати, треба, щоб цим хтось займався. І саме головне, ще й філіали треба зробити в кожному регіоні України. Це дуже складно. Коли у нас був тренер Михайло Гераскевич, то ми планували таке. А на сьогоднішній день, оскільки наша компанія займається, ну, займається не тільки Ольга Лящук, у нас 7 спортсменів, у нас олімпійські чемпіони, Олександр Абраменко, і Олена Підгрушна, і Марина Юрова, семиразова чемпіонка з карате, і Денис Тимур Лялин, це гольфіст у нас, і Володимир Оснік, це бодібілдер. Тобто у нас багато спортсменів, і ми плануємо кругом розвиватися. Да? Тож федерації стронгу немає. І, в принципі, виходить так, що Ольга Лящук, представляючи Україну, є спортсменкою рекламно-маркетингової агенції або громадської організації нашої. Тобто, що це нонсенс. Ми коли приїжджаємо і виступаємо на цих змаганнях, а ці змагання найвищого гатунку, наприклад, Олімпія в Лас-Вегасі, які Ольга виграла 3 роки тому, і тепер Арнольд Класік, то вони не розуміють, як це так, що вона не має навіть федерації. Я кажу, ну, у нас нема. І тому фактично Міністерство, наприклад, молоді і спорту, воно не може нам легальним чином допомогти, тому що нема статті видатку. Тому що нема федерації, то як може Міністерство, звідки воно має виділити гроші? Тобто ми постійно думаємо про те, як це все можна легалізувати. Тобто фактично виходить, що завдяки нашим партнерам, компаніям, які нам допомагають, ми своїми силами веземо спортсменку туди, вона там все виграє у нас постійно. І якби, ну, така гордість у нас за країну в тому випадку, що всі за нас вболівають. Звісно, у нас дуже багато допомагає людей, чим можуть. Ну, наприклад, є у нас там наша подруга Ольга Балюра, вона постійно робить пресотерапію, різні масажі. Да? Але все ж таки, якщо я розумію, тобто держава ні копійки не дає на все це. Фактично, коли виграють міжнародні змагання, підіймається флаг України, звучить гімн України,
Але якось отак. Ну, своїми, ну, тобто, своїми силами, так. Якщо б, в принципі, перевести все на таку комерційну складову, тоді прапор вашої комерційної організації повинен підійматися, а не України. Правильно розумію? Ну, пане Дмитре, розумієте, ми ж все ж таки любимо нашу Україну, ми патріоти. У нас дуже очевидно, гарні люди, але так. Все ж таки, я хочу зрозуміти, чому немає від держави якогось зворотнього зв'язку. Тому що, ну, об'єктивно, якщо подивитись на ситуацію, це фактично реклама держави Україна на міжнародній арені. Її бачать мільйони людей, дізнаються в нас, що в нас є лідери, чемпіони. І, ну, це об'єктивно дуже гарна справа. І так. Ви, наприклад, ну, для мене, ви такі герої, які працюють у своєму напрямку. Але я хочу зрозуміти, чому держава не бачить цих процесів, а можливо бачить і не хоче реагувати. Ну, можливо, це якраз питання до держави. Я б хотів гарні слова, наприклад, сказати в адресу керівництва, яке вже пішло в Міністерстві спорту. Тому що, наприклад, коли був міністром Ігор Жданов, то ми мали хоча б медійну постійну підтримку. І, наприклад, така була у них премія кожний рік – це спортивне сузір'я року. То зробили номінацію навіть, і в цій номінації спільна перемога якраз нагородили Ольга Лещук і Ліду Гунько, вона виступала в нас в команді такими красивими хрустальними кубками, нам було дуже приємно. Ось, ну, але фактично, я ж кажу, на сьогоднішній день ми... Ну, к сожалению, денежного приза не було. А то все ж думають, що, наверное, там щось дали в конверті. В конверті нам нічого не давали. Ми самі вибудовуємо... Открытку. Открытки не було, но ваза була дуже красива і достойна. Ну, єдине, знаєте, Дмитро, що, вибачайте, у нас, в принципі, в команді є такий лозунг: ми не критикуємо, ми постійно працюємо. Тому що ми розуміємо, що, напевно, держава десь більше має часу докладати на такі види спорту, особливо, як ви правильно сказали, які патріотично піднімають стяг України і все. Але ми не чекаємо, ми все одно знаходимо шляхи. Навіть, дивіться, ми заробили гроші і збудували свою цю саму велетенську лавочку, ми поставили в Голосіївському парку в Києві. Від нас усіх, від нашої команди, від наших друзів і партнерів зробили для дітей такий подарунок. Поставили, вона стоїть біля озера, нам приємно туди завжди приходити, але ми розуміємо, що це наш вклад спортсменів в здорове довкілля, в здоровий спосіб життя. Ну, зверне держава на нас увагу, добре, не зверне, все одно ми як робили, так і будемо робити, тому що у нас дуже багато стимулів. З вас не попросили ще гроші, щоб ви там зробили проєкт встановлення цієї лавочки. Проєкт ще треба погодити з адміністрацією, треба якісь гроші туди занести. Ви знаєте, ми часто критикуємо своїх за таке, але ж якщо взяти оцю статую, яку Ольга отримала, вона важить аж 17 кілограмів, в тому році нам повезло, ми її якось провезли через цю Атлантику. Але так, розкажіть, я думаю, Ольга, от розкажіть про цю статтю. І за цю проблему розкажи, до речі. Так, тому що в тому році ми на Дельті літали. Дельта Форс, так. Дельта Форс, так. А в цьому році Люфтганза, я сказав, що більше літати на них не буду. І антирекламу будемо робити. Хотіла навіть в суд на них подавати, але так як у нас Марина Юрівна, вона ще адвокат, і сказала, говорить, нет смысла. Они, как можно сказать, даже заставили купить еще сумку. Чемодан. Новый чемодан. Да, в аэропорту, который стоит втридорога. Спортсмены, которые собирали деньги, не знаю, и друзей, и партнеров, чтобы поехать всей командой и достать эту статую. І ще заплатити за перевіз. Цю статую на яких змаганнях вам вручили? Тобто, ну, щоб уся історія була для наших глядачів зрозуміла, тому що ви ж... Да, Арнольд Класік, він проводиться вже 32 роки підряд. Кожен рік в Коламбусі, штат Огайо. Там є скульптура Арнольда Шварценеггера. Всі звичайно з нею фотографуються. І от вони зробили статую, скульптор... Мне Дион Весселс, это президент Федерации международной, я по стронгу, говорит, что она стоит около 10 тысяч долларов, чтобы вы понимали. Ну, не знаю, наши... Приїжджаємо, до речі, в аеропорт. І такі статуї дві, хочеться сказати, дві вручають. Одну найсильнішому чоловіку, вона трошки більша за розміром, і там штанга. Її отримав, до речі, Бьорсон, це найздоровіша людина в світі. Тор, якого ми знаємо за фільмом
«Ігри престолів», «Велика людина». Очень интересно. Тобто з чоловічої сторони він отримав таку статую, а найсильніша жінка планети Ольга Ляшук з України отримала отаку бронзову статую вагою 17,5 кілограмів. І за те, що вона така важка, ми в аеропорту в Америці, коли відлітали з Нью-Йорка, заплатили ще з власного бюджету 135 доларів за те, що приз привезли до України. Ось така сумна історія. Я вважаю, що не повинно бути таких складностей для спортсменів. Тобто йому дарять приз, і він ще не може потрапити додому. Мисль пробігала у менеджера, говорить, оставь її. Я говорю, ну як же, це мій приз? Ну как ты за приз еще, говорит, должна платить? Я говорю, ну жизнь она такая несправедливая. Дмитро, честно, было дуже обидно, знаете, коли за останні кошти летиш, харчуєшся, пересуваєшся, купуєш форму. Це, до речі, бачите, це ж форма нашого індивідуального розробку. Колись Оля розробила дизайн футболок, да, і було дуже приємно, бо всі американці звертали увагу, сказали, що it's very cool. Ну, що наша форма дуже крута, і там же ж у нас позаду Україна, і бачите, і тут кругом Україна. Тобто максимум реклами для України. І коли ти вже летиш додому втомлені, 8 березня, до речі, було, я собі навіть уявив, як був би не я, а вона сама. Ну як дівчині на 8 березня тягнути отаку здоровенну махіну, і ще й на 8 березня вона має десь знайти ці 135 доларів і виплатити компанії Люфтганза за те, що вона везе приз додому. Так, ну, тобто, сказали б, що це ручна кладь, та і все. Та не пускали, бо вони сказали, що ми щось можемо тою ручною кладдю комусь зробити. Навіть коли показали фотографію Арнольда Шварценеггера, який стоїть і тримає разом з Ольгою. Поздравляєте, вони були, типу, ну, а що ми зробимо? Це правила. Говорю, які правила? Говорю, в Дельті, говорю, ми летіли нормально все. Говорю, ніхто нам не сказав, нам спеціально навіть місце виділили для неї. Тобто, виходить, вам, извините, ну, как бы по боку на людей, які літають, так, ну, извините, це буде, как бы, плохая для вас реклама. Ми більше не візьмемо білети. Ну, іноді, щоб ви розуміли, дійсно дуже важко поїхати за свої, все вибороти, виграти і ще й привезти цього приза на Україну, і щоб тобі хтось показав. Ну, дякуючи вашому каналу, то в нас хоч зустріла ваша компанія в аеропорту і показала, що, в принципі, українка привезла найтитулованіший приз, тому що Олімпія в Лас-Вегасі і Арнольд в Коламбусі, в Стронзі, в бодібілдингі – це замрійна така хвилина, якої, напевно, українці навіть не збагнули. Тому що, наприклад, якщо брати стронг, це виключно американський вид спорту. І виграти майже неможливо. Американці, вони завжди хочуть, щоб він залишився в Америці. І коли... Але не вийшло. Але не вийшло, тому що коли Ольга Ляшук знову виграє приз другий рік поспіль, то вони, ну, вони дуже такі. Ми навіть про призові узнаємо якось так пошепки, тихенько нам кажуть, ми вам потім перешлемо. Тобто ми навіть не знаємо, який приз за перше місце. Якщо, наприклад, чоловічий сповіщають і видають зразу в конвертах, то для дівчат це якось тако. Тобто у нас... Тобто ми чекаємо з моря погоди.